Привіт, мене звуть Сашик. Я хочу розказати віршик, він називається Галина Мерик, острів троку фрокобрик. На далекий, невідомий острів троку фрокобрик. Завітає гордий, славно звісний мандрівник. Тільки він ступив на берег, тільки став він на плечах. Роздивився на всі бойки і сердито закричав, що за острів, що за назва неподобство трав куфри, то це вимовити зможе і не вивихне язик, як тут звуться громадяни. Троку фроку брикяни, а у ті веселі діти, троку фроку брікікіти, а готельці велетенські, троку фроку брикінські. Це жахливо, всюди брик, до такого я не звик. Я гайно виїжджаю. Тут усатись, не бажаю, запишіть, відвідав острів бабель, катель, петель, ай, чагаріні, хвили хлодджамінді, де лябу і де язник. звісний мандрівник.